Всім привіт! Зараз вам покажу профіль душ. Наприклад, встаєте ранком, включається кавоварка, включається освітлення і включається душ. Зараз вам це покажу. Включилося світло, душ, кавоварка і все. Миємося і йдемо пити каву. Все. Дякую за увагу. Life phía xa xăm có tiếng thở dài, khăn sâu mỗi tình không phôi phai. Để cho duyên phận mình ngang trái, từng chiều cô lưu buồn thắng hiu lẻ loi.